катастрофа, що сталася 26 квітня 1986 року, розділила світ на до та після Чорнобилю. Ліквідувати її наслідки з усього Радянського Союзу тоді з'їхалися від 400 тисяч до 800 тисяч людей. Від вибуху загинули від 4 до 10 тисяч людей, а інвалідами стали 70 тисяч. Що ви знаєте про Чорнобильську трагедію? Це питання ми сьогодні задали нашим народним експертам. Що це дуже сильно повлияло на весь світ. От, що, в принципі, можна було б, мабуть, цього ізбіжати. Ну, політичний вопрос глобальний. Ну, мабуть, це як-то повлияло і на нас з вами. Я не помню, в котором часу, но произошел взрыв на реакторе. Вот, очень долго людям не давали никакой информации. Очень поздно всех вывезли, дали вообще какую-либо помощь. Многие люди пострадали, и некоторые до сих пор выкашливают последствия. Что вы знаете про сегодняшний день? 26 квітня 86 року. А про Чорнобильську трагедію? Так. Що знаєте? Я багато знаю, але я запізнююсь, перепрошую. Ну, то, що велика радіація, то, що погибло багато перших, хто приїхав це все спасати, пожежники і так далі, що потім евакуювали срочно весь город, ніхто навіть не успів віші лишні забрати, тому що не розрішалось. Що зараз це все закрито, ну, максимум там екскурсії. Что закрыт полностью весь энергоблок железный этим. Знаю, что это было масштабно. Знаю, что многие люди и их семьи пострадали от этого. До сих пор после этого последствия следуют. Какие? Вот какие? Какие последствия? Да. В целом, ну, я думаю, люди, родственники болеют до сих пор, по идее, потому что это как бы радиация, радиационное излучение, которое бесследно не проходит. Это трагический день. А что вы особисто знаете про Чернобыль? Ну, это частичка Украины. Ну, Чернобыль – отличный город. Вы там были? Нет, но хотелось бы побывать. А чему хотелось? Ну, посмотреть вообще всю Украину, почему бы нет. Ну от туристів багато і саме молодь туди їде. От чому вам би туди хотілося поїхати? Ну, там доволі-таки красиве колесо обозрення, там, ну, красивий город, скажімо так. Туди їздив від інституту нашого транспортного і там більше місяця працював. Скажіть, будь ласка, Чорнобиль, наскільки тоді про це не говорили чи навпаки? Нічого не говорили. Буквально через півроку, нас послали проходити військові курси. Ми потім проходили в Чернігів. Там в то время ми робили марш-бросок в пилі, в цій чорнобильській грязній пилі. Ну, я тогда заболел серьезно там после этого марш-броска.